Привіт, друзі! Ось нарешті ви зможете подивитись відео про спортивне харчування. Буде нам розказувати Юра Федишин, бодібілдинг, бодібілдер, який 3 роки не виступає, але планує. І керівник Федерації в Західному регіоні, Української Федерації бодібілдингу і атлетизму. І він є представником команди Track Nutrition, яка займається якраз спортивним харчуванням. Він мені зараз буде пояснювати, чого мені купувати спортивне харчування, а не кілограм курятини. Ну, насамперед, Track Nutrition Ukraine, скажімо, ми являємося офіційними дистриб'юторами в Україні. І буквально були тиждень назад на заводі. І ми все бачили, як воно робиться, де, скільки, в якій кількості, в яких умовах то все створюється. Тому що зараз на українському ринку дуже багато є фейкових продуктів, які незрозуміло звідки і звідки їх беруть, і взагалі що в тій самій банці є, і яка кількість там того ж самого білка, якщо то брати протеїн і так далі. А зі своєї сторони я розумію, коли там відкриваєш пачку протеїну, я розумію, де він зроблений, наскільки якісно і так далі, того, що я був там, і ми напряму є офіційними дистриб'юторами в Україні, тобто все знову ж таки йде через нас. Тільки продовжимо з проблемою. Ми близько до кордону, контрабанда. Так. Воно є, це простіше, ви ж везете офіційно все з ліцензіями, а тут за кордон завіз, поставив у Львові магазин, взяв 4 квадратні метри і ти продаєш. Так. Відчуваєте цю конкуренцію проблеми? Чи її такої немає в спортивному харчуванні? Ну, знову ж таки, в нас є магазини монобренду, тобто в нас суто тільки спортивне харчування одної марки, там Track Nutrition наразі, і якогось такого демпінгу там ринку ми не відчуваємо, того що іменно конкретна продукція суто тільки в нас, вона є не дешевою, тому що знову ж таки завозиться вона офіційно зі всякими ліцензіями, гігієнічними виставками, там якимись там ЗОО, ну коротше, дуже багато всяких є цих документів, щоб офіційно завести, це знову ж таки не так все просто. І повторюсь, монобренд, відповідно наша ціна, люди купують за рахунок того, що якість. Я просто в залі там ряд хлопців займається, які вже використовують спортивне харчування, і не завжди розмова, де ти береш, де купуєш. Ну і відповідь була дуже проста. У мене друг тут контрабандою завозить, воно 2 рази дешевше. А що це таке? Та неважливо, я тобі в кульочку принесу. Що їм в кульочку принесуть, що йому дадуть, який буде потім результат. Наші люди, треба розуміти, що в нас, скажімо так, небагата країна, ну, скажімо, люди завжди шукають щось дешевше, і їм байдуже, що там вони не розбираються, чи там в банці протеїну там 80% білка, чи там 20% і так далі. Тому вони ведуться дуже сильно на ціну. В Європі такого ніколи нема. В Європі, в Америці, ну, люди навпаки, та, дуже сильно борються вони конкретно за якість. Конкретно вони хочуть, щоб відповідало все, що написано на банці, відповідало те, що ти споживаєш в себе. Дуже часто в коментарях пишуть, десь там, де реклама, де спортсмени розказують, що розказують, 50% просто крейда. Ось, так. Якщо я от зараз як людина прийшла, я не довіряю вам, я хочу купити. Що ви мені покажете, докажете, що тут є, є якісь ці документи, перерахунок, які там вітаміни, мінерали, все. Та, це я можу вас подивитися? Так, звісно, ну, знову ж таки, на кожен продукт, на кожній банці є повністю склад, що тут знаходиться. Так само в нас є повністю всі документи, що ми є, повторюся, офіційними дистриб'юторами, що ми завозимо офіційно, що ми конкретно напряму працюємо. Суд на вас я можу подати, так? Що ми конкретно працюємо з заводом. Ну, відповідно, якість забезпечена по-любому. У нас люди починають займатися, починають масово просто протеїн. Я не скажу їсти, я скажу жерти. Ось інколи оце от стоїть в залі, закидається. Що б рекомендували почати спортсменам? От я починаю займатися, я не вживаю. Коли мені треба брати спортивне харчування? Просто завжди? Чи якщо я вже готуюсь до чогось, чи я хочу якусь форму вивести? Ну, насамперед, я би казав починати з таких продуктів, як вітаміни і омега-3. То що ми мусимо розуміти, що ми приходимо в зал в першу чергу для здоров'я, а вже потім бонусом ми отримуємо то же саме класне тіло, форми і так далі, самопочуття. Тому я завжди рекомендую брати спочатку ті ж самі вітаміни і омега-3, спочатку покращити своє, ну, здоров'я, а потім вже
Якщо в вашому раціоні не вистачає там певної кількості білка, чи там, можливо, вуглеводів, чи там якихось амінокислот, відповідно, їх можна додавати зі спортивного харчування. Яким людям треба використовувати те ж саме спортивне харчування? Я би казав атлетам, які людям, які займаються силовими видами спорту, відповідно, в них зростає потреба, знову ж таки, в тих же самих вітамінах, мінералах в 3-5 разів, це вже доказано. І набирати їх з звичайного раціону, ну, це треба з'їсти там, ну, це наскільки має бути розширений асортимент їди, різних полівітамінів і так далі, щоб забезпечити себе повну достатньою кількістю тих же самих вітамінів, мінералів. Тому для того створено спортивне харчування, яке дозволяє нам зберігати, скажімо, і покращувати своє здоров'я в умовах таких там самих інтенсивних тренувань чи там підготовок до в ідеалі зборів. Перед тим як споживати, треба зробити було би аналізи. Ось наскільки так. На це треба дивитися, на що саме треба звертати увагу. Чи даєте ви якісь такі рекомендації людям? Перш за все, перед, знову ж таки, перед вживанням якогось спортивного харчування нам потрібно чітко знати, яким, що не вистачає, якого там, знову ж таки, саме того ж самого вітаміну, чи там тих же самих мінералів, але якогось такого там тотального контролю, аналізів і так далі не потрібно робити, тому що це є звичайні добавки. Це навіть якщо сезонно пробувати якісь ті самі полівітаміни і мінерали, це тільки в плюс, це не зробить якихось там жахливих наслідків, скажімо так. Тому такі препарати, там, як полівітаміни, мінерали, якісь там омега-3 і всякі різні такі БАДи, то і можна використовувати навіть людям, які не займаються спортом, а просто там, там не знаю, якісь там періоди там, великих стресів там, чи, ну, якась там інтенсивна робота, недостатня кількість певних нутрієнтів в власному харчуванні, того, що, ну, я дивлюся, як середньостатистична, скажімо, сім'я харчується, то там дуже багато недостаток тих же самих вітамінів, мінералів, якихось певних нутрієнтів, білка і так далі. Тому своїм спортсменам, яких тренуєш, ти прописуєш їм оцю дієту, що вам треба, де заповнювати чи ні? Дієту стосовно спортивного. Як спортивного, так і такого. Так, ну, ти ж розумієш, що там, якщо я кожного дня кілограм курки з'їдаю, так. Треба ж якось додавати десь. Так, прописую всіх, кого я веду. Ясно, що в мене повністю від тренувань в залі і закінчуючи там спортивним харчуванням, ну, різні моменти є. Ясно, що і спортивна фармакологія присутня в певних категоріях, скажімо так, того, що конкурувати зараз на сцені без спортивної фармакології дуже важко. Ну, от я тут ми підходимо до найважливішого. Мода в Америці на натуралів. Кожен не скажеш, я натурал. Навіть в Україні вже є хлопці, кажуть, та я натурал. Я натурал, по мені видно точно. Так, тут видно. Таке поняття, як натурал, це що зараз? Ну, є реально спортсмени, які натурально на курці, шпинаті і маминому борщі стали? Є. Є? Є. Можна прізвище казати, щоб ми їх ходили в очі? Я навіть знаю. У нас на Містер Перфект є виступав один з... Не буду казати, хто, але... Да, ми його не йдемо. Да. Він справді натурал. Ну, але 95% людей, які виступають в категоріях там шорти, бодібілдинг і класичний бодібілдинг, вони, звісно, використовують спортивну фармакологію для того, щоб хоч якось конкурувати з категорію, того, що це нереально просто, майже нереально. Реально, але дуже важко. Натурал — це означає, що він жодних добавок, нічого. Ні, натурал — це... Треба розібратися з поняттям натурал, що воно у нас. Ні, спортивне харчування, ясно, що використовують. Це не є якісь там... Це є натуральні продукти, грубо кажучи, просто добавки до раціону. А от ті ж самі спортивна фармакологія, наборічні стероїди, похідні тестостерону, відповідно, це вже, скажімо, не натуральний бодібілдинг, скажімо так. Наскільки популярний це от тестостерон і так далі? У нас в Ютубі ми знайдемо десятки роликів, подивіться, як здувся. Ну, Юра 3 роки не виступає, поки що не здувся. Ми чекаємо, щоб зняти хайповий ролик. Та? Ось. Наскільки часто використовують, що вони беруть і які помилки на початках, на стартах? Просто стероїди щось колють? Які... Ну, дуже багато... Це не рекомендація, це не можна використовувати, зараз буду розказувати. Ну, самий такий більш
розповсюджений препарат, ясно, що саме тестостерон, відповідно, від них є вже всякі похідні, це і анаболічні стероїди, там, зменшення якихось там певних естрогенової дії, там, пролактину і так далі. Тобто за основу береться знову ж таки той же самий тестостерон. Ну, так що якихось таких курсів там розказувати, це вже досить сильно індивідуально. Зараз рекламуємо, потім називати. Це дуже сильно індивідуально. Ну, за основу це саме популярний препарат, це тестостерон. І, або на тестостероновій основі там є низка препаратів, дуже широка. Бодібілдинг не олімпійський вид спорту, відповідно, як такого перевірки на допінг немає. Uh-huh. А, так само, тому, умовно, зі стронгменом, де теж відповідь, приймаєте допінг, ми не олімпійські, самі догадуєтеся, що. Чи потрібно, можливо, вводити ось це, щоб вирівнювати тоді спортсменів, коли ти реально роботою і генетикою доказуєш, що ти крутий, а не в тебе є гроші просто на хімію? Ну, є певні турніри, є певні змагання, де суто тільки натуральний бодібілдинг, де присутній допінг-контроль. Та якщо так взяти, то на чемпіонаті Європи в IFBB, на чемпіонату світу в IFBB так само є допінг-контроль. Але там воно все відбувається не всіх підряд, а кому повезе, кому не повезе. Тобто суддя при учасниках, після того, коли ви сходите з сцени, приходить, наприклад, там 5 фіналістів, да, приходить. Так, приходить з мішечком, в мішечку 3 чорні кульки і 2 червоні. І ви по черзі тянете. Витягнув червону кульку, відповідно, йдеш на допінг-контроль, йдеш в туалет на допінг-контроль. Ну, і всі тут, та, і тут всі розуміють, якщо ти витягуєш червону кульку, ясно, що там в тебе йде зразу дискваліфікація, того, що виступати на рівні Європи і світу з такою формою і війти в фінал, а ще там виграти змагання, ну, мається на увазі стати чемпіоном Європи, ну, це, в принципі, я думаю, що це майже нереально. І одне з крайніх питань, наскільки популярне спортивне харчування в українців? Його взагалі купують, бо магазини збільшуються, але питання платоспроможність не у всіх така велика. Mm-hmm. Людей в залі більше, то й більше купують? Ну, якщо взяти, чесно, я не веду такої статистики, але я думаю, що, ну, потрошки оця індустрія спортивного харчування, потрошки вже починають люди розуміти, що це не є щось таке надзвичайно там, щось таке якесь хімічне і так далі, що це є натуральні продукти, які виготовляються на заводі там, з різними сертифікаціями, що вони провірені Міністерством освіти і здоров'я, відповідно, їх можна використовувати. Там, коли готуєшся там, до змагань, чи там, в тебе якийсь, знову ж таки, важкий період, там, важкі тренування і так далі. Тому я думаю, що потрошки-потрошки оця індустрія росте. Дякую за розмову. Дякую тобі. Друзі, підписуйтеся, коментуйте, ставите лайки, дизлайки, скарги, пропозиції теж можна писати. І пишіть, кого ви ще хочете побачити на нашому каналі. Малесенька така буде ремарочка, враховуючи, що можливості наші обмежені, ви можете підтримати проект, внизу там будуть вказані дані, для того, щоб ми мали можливість виїжджати в інші області, в Київ, в Харків, в Дніпропетровську, Одесу і записувати там спортсменів.